Євген Компанійченко розповідає, для створення колажів використав світлини, зроблені починаючи з 80-х років у Запоріжжі, Києві, Одесі та Криму. Кожна зі своєю ідеєю. У колажі я видаю собственне сочинення. У колажі я показую свій власний твір, мій погляд, мої ідеї – філософські, іронічні, саркастичні, найчастіше – соціальні. Я висловлюю свої думки щодо подій, що відбуваються. Робота в мене є хаос, зараз епоха така, у мене з нею асоціація, що це ніби середньовіччя, ніби падіння якесь, хаос. Навіть пандемія певною мірою це зображає. Це падіння економіки, звичаїв. Евгений Ком, он никогда новым не был, но он всегда что-то преподносит. Євген Ком, він завжди щось презентує цікаве і щоразу різне. Кожна виставка відрізняється одна від одної. Він дуже цікавий, епатажний фотограф, один із найкращих фотографів нашої запорізької організації. Він регулярно отримує на виставках і нагороди, і медалі. Ось і зараз повинні прийти три медалі: золота, срібна та бронзова з наших всеукраїнських виставок. Член запорізького фотоклубу Євген Компанійченко почав створювати фотографії у віці 33 років. Каже, компонував їх у загальну композицію, тобто робив колажі на початку своєї кар'єри. Потім погляди змінилися, вважав колажування примітивним, але 2 роки тому виявив бажання знову повернутися до цього. За время карантину, когда я сидел, я очень много сочинял. За час карантину в мене назбиралося багато знімків. Тоді я сидів і дуже багато придумував колажів. Я не виходив на вулицю, тоді не можна було виходити, знімати. І я подумав, що можна зробити виставку колажу. Зараз це буде такий маленький шок для моїх глядачів. Я сама як художник колаж люблю. Я бачу, що кожна робота у нього йде з підтекстом гумористичним. Це його родзинка. Загалом на виставці «Колаж» представлені 68 світлин Євгена Компанійченка. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.